Завтра дощу не буде. Мене непокоїть хвороба шлунку. Я великий фанат футбола. Щось тут не так. Сьогодні розбираємо підступність родового відмінка та шукаємо правильні закінчення для іменників чоловічого роду. Одна з найбільш популярних помилок в українській – поплутання закінчень «ая» та «ую». Через тотальне зросійщення наше мовлення вичуття розучилося ідентифікувати «доща» чи «дощу», «телефона» чи «телефону», «університета» чи «університету». Тому ловіть практично універсальний лайфхак, який надскладне правило зводить до декількох зауваг. Варто у своїй голові всі проблемні слова поділити на дві величезні категорії – конкретне і абстрактне. Іменники чоловічого роду, до яких ми можемо доторкнутися рукою, матимуть завжди закінчення «а», «я». Назви істот, осіб, тварин, чоловіка, кота, усіх органів, шлунка, кишківника. Але запам'ятовуємо виняток – мозку, предметів, олівця, комбайна, дерев, клена, каштана. А от у назвах трав'яних рослин і кущів з'являються лише «у» або «ю». Барвінку, бузку, щавлю. Раджу цю особливість запам'ятати так. Чуємо, наприклад, барвінок чи бузок і уявляємо рослинну сукупність, а не одну малесеньку конкретну квітку. На противагу, усе, що ми не можемо відчути за допомогою дотику, тобто абстракція, матиме закінчення «у», «ю». Почуття, душевний стан, болю, страху, галасу, явища природи, вітру, урагану, дощу. Зауважмо, ми відчуваємо не дощ, а краплі води, тому це абстракція. Збірні поняття, хору, класу, народу. Погодьтеся, можемо доторкнутися до конкретного співака, учня, громадянина, а не до хору, класу, народу. Ігри, танці, футболу, тенісу, вальсу. Ми простягаємо руку до воріччя м'яча, але аж ніяк не до гри. Хоча цей пункт підготував винятки. Українською буде лише гопака, квача. Установи, заклади. Університету, коледжу, театру. Знову ж таки, ми доторкнемося до окремої стіни, а не до всього приміщення одразу. Слід особливу увагу звернути на власні назви, що є співзвучними з найменуваннями явищ природи. Наприклад, Олександр Вітер. А в родовому немає кого? Олександра Вітра. З'являється закінчення «а», бо це прізвище конкретної людини. А от у фразі «синоптики прогнозують пориви сильного вітру» буде закінчення «у». Адже говоримо про абстрактне природне явище. Точнісінько така ж історія з морозом. Кажемо, в українській культурі постать Діда Мороза – це негативний персонаж. І, сподіваюся, сильного морозу не буде, інакше світ опаде. До речі, українська не була б унікальною, якби не дозволяла певні мовні варіації. Солов'їною можна говорити «моста» і «мосту», «стола» і «столу», «двора» і «двору», «плота» і «плоту», «паркана» і «паркану». І наостанок, за традицією, аби закріпити знання, відтреновуємо все на прикладах. Без маленького столу або стола цей куток кімнати виглядає порожньо. До холодильника кладуть тільки герметично запаковані продукти, щоб не було неприємного запаху. Через глобальне потепління взимку все менше випадає снігу. Щороку усі абітурієнти хвилюються, чи вступлять до омріяного університету. Кора дуба має потужні лікувальні властивості. Отож, глибше занурюємося в граматичні особливості української та тримаймо мовний фронт разом!